Вітаю! Це четверта частина огляду та розбору Dragon Age Origins. В інших частинах ми розглядали доволі багато різних питань: ініціації воїнів, расової сегрегації, різниці статусів ветеранів і новобранців. Говорили про біженців і вимушену міграцію, хронічний алкоголізм, вплив психічних розладів на суспільство. Обговорювали загальні плюси і мінуси наративу гри та те, чи варто у цю гру грати взагалі. Якщо ви ще не бачили початок, рекомендую перейти за посиланнями в описі чи підкастці до цього ролику. Нагадую, ця серія матеріалів дуже взаємопов'язана і має хронологічну послідовність. Для тих, хто вже знає, що було у попередній серії, ми якраз завершили історію Союзу із суспільно небезпечними чаклунами башти. Тож тепер час розглянути наш загін і його потреби більш ґрунтовно. Магічна лоботомія, беземоційність. Ця тема не увійшла в попередній матеріал, до того ж вона не дуже висвітлена основними героями гри чи крутою історією, більше натяками і лором, але все одно вона дотична до чаклунів як пригнобленої меншості у світі віку дракона. Полягає в тому, що особливо небезпечних чаклунів, яких з якихось причин не хочуть страчувати, коли впіймають, піддають процедурі впокорення. Це магічна лоботомія, спеціальний ритуал, котрий руйнує зв'язок між чаклуном і тінню. Індивід не втрачає пам'ять або окремі навички, але його особистість стає беземоційною. Він більше не має амбіцій, бажань, пристрастей чи чогось на кшталт такого. Їх тон під час мовлення стає монотонно одноманітним, а вони самі покірні, наче вівці. The stockroom is familiar. I prefer to be here. He is one of the Tranquil. The Tranquil do not have emotions. I would prefer not to die. I would prefer it if the tower returned to the way it was. Perhaps Niall will succeed and save us all. У колах магів їх використовують як помічників. Для інших магів це нагадування про те, що храмовники можуть зробити з ними, якщо ті раптово надумають бунтувати. І справді для більшості краще смерть, ніж така доля. Тому я і називаю це магічною лоботомією. Стан таких осіб якоюсь мірою близький до того, чим ставали у нашій реальності люди із психічними розладами, коли психіатрія ще була порівняно юною медичною дисципліною, а саме овочами. Різниця у тому, що у реальності така людина ще й втрачає більшість навичок для хоча б мінімального догляду за собою. Не те, щоб вона могла ще й стати помічником у роботі. Для тих, хто згадує каральну психіатрію, нагадую, уся медицина до недавнього часу була схожа у цьому. Лікування грипу кровопусканням або тримання пацієнта з туберкульозом, він же сухоти, на вулицю у холодну суху погоду. Нормальна практика дипломованих лікарів того часу. Уже навіть не згадуємо про те, як цькували медиків і лікарів за перші намагання запровадити правила гігієни і санітарії, у такий спосіб, наприклад, зменшуючи смертність жінок і новонароджених. На жаль, у грі, якщо не помиляюся, можна поговорити тільки з двома такими персонажами-магами, які пройшли процедуру впокорення. Спочатку, коли грав вперше, подумав, що це погана акторська гра в озвученні, не потрапляння у роль, поки не взнав про магічну лоботомію. Якщо ж брати основну рису таких персонажів, а саме беземоційність, про яку питали у коментарях, це не дуже розповсюджена особливість у суспільстві. Сама собою беземоційність не є розладом або психічним захворюванням. Вона, як правило, є симптомом інших станів людини, не обов'язково психологічних або психічних. Наприклад, беземоційність може бути характерною рисою адикції, спричиненою вживанням певних психотропних речовин. Привіт, транквілізатори! Ага, безкінечна печаль. Чому ми запізнюємося на лекцію? Так, звичайно, ви можете назвати окремим розладом чи синдромом алекситимію, але це не буде коректно, бо навіть в 11-й найновішій редакції міжнародного класифікатору захворювань алекситимії немає ні як окремого діагнозу, ні як терміну симптоматики інших розладів. Цей термін більшою мірою виражає специфіку суб'єктивності виміру вираження емоційного стану і його розуміння.
кажучи спрощено, не піддається ніякому вимірюванню і слугує доповненням до іншої симптоматики, або як коморбідне доповнення, наприклад, до розладів аутистичного спектру, про які робив окремий досить великий матеріал. Це все, якщо ми, звичайно, говоримо про доказову медицину і клінічну психологію. Якщо ж зосереджуватись на психіатрії, то тут слід розділити беземоційність на декілька категорій. По-перше, за рівнем вираженості. Так як не існує вимірювача емоцій чи їх прояву, зазвичай береться шкала самозвіту пацієнта. Як правило, кажуть або про послаблення реакції на емоцію, або повне в лапках приглушення такої реакції свідомістю. Тут допомагає такий опитувальник, як Торонська алекситимічна шкала або ТАСС-20. По-друге, беземоційність, що яскраво проявляється всередині людини, або та, яка виражена під час спілкування з іншими, тобто умовно зовнішня. Внутрішня беземоційність може виникати у людей з різними розладами особистості, після травми голови, у випадках анорексії, генералізованого тривожного розладу. А от зовнішня може проявлятися, якщо є, наприклад, сексуальні розлади, фіброміалгія, деякі підвиди депресії. Так, леді та джентльмени, я вже трохи задовбався повторювати, що депресії бувають дуже різними. Наприклад, післяпологова і так звана в народі сезонна, вона ж САД, чи афективний розлад у рамках рекурентного депресивного розладу, код F33 МКХ-10. І ми навіть не згадуємо, що багато хто плутає це все з астенією. Але про цю дупу біль якось потім. Взагалі ця симптоматика фундаментально не прив'язана до діагнозів. Відіграє роль індивідуальний клінічний випадок і індивідуальна фізіологія пацієнта. І, звісно, потрібно не забувати, що коли ми поділяємо беземоційність на категорії, ми говоримо лише про вираженість симптоматики в той чи інший бік. На практиці комбіновані стани, вони ж коморбідні, не рідкість, як і психологічні фактори або специфічні стани, як, приклад, професійне вигоряння, про яке вже робив окремі підтеми інших матеріалів. Чи лікується беземоційність? Залежить від багатьох факторів. Чи це системний стан організму, тобто перманентне пошкодження центральної нервової системи і мозку, чи набутий, особливість вироблення клітинами певних гормонів, яке можна стимулювати. Чи вважає людина, що їй це заважає, чи навпаки? Ви можете не вірити, але є люди, яким так жити зручно. Знов-таки терапія цієї симптоматики у межах іншого розладу може викликати побічні ефекти через психоактивні речовини. На це пацієнти не завжди погоджуються. Загалом цьому стану потрібно присвячувати окремий матеріал, можливо, у межах розбору постнатальної депресії, бо це доволі наболіла тематика, коли чоловіки до останнього тягнуть зі зверненням до медиків, а потім дивуються, чому їх жінка і мати новонародженого не радіє своїй дитині і взагалі почуває себе ще гірше, ніж під час вагітності, уже не кажучи про високий ризик суїцидальності саме після пологових депресій. Персонажі. Це досить об'ємна тема, тому що персонажі в іграх старої BioWare чи не найсильніша і найкраща частина оповіді. І це не тільки соціальна інтеракція вашого персонажа з ними. Ні, те, як вони реагують на світ довкола, ті події, що відбуваються із загоном паралельно з основним сюжетом, їхня взаємодія одне з одним. Це все глобальна соціальна складова, а ще є геймплейна, конструювання персонажів у класах, які, можна сказати, є їх професіями. Наприклад, тих же магів можна конструювати десятком різних варіацій, від перевертня до чистого саппорта, які потім можна вдосконалити у ще десятки мультикласів. Уся ця умовно олдскульна складність просто не перевершена у своєму симбіозі. Можу впевнено сказати, саме ігри старої BioWare ті, в яких ти віриш у персонажів як у реальних людей, які дійсно могли б існувати десь у паралельній реальності. Те ж саме і з Mass Effect, але меншою мірою. Бо все ж таки це космоопера, а це окремий жанр із певною специфікою і доволі популярний ще з першого Star Trek, як серіалу далекої середини ХХ століття.
Ще одне, поки не перейшли до прикладів. Оскільки чи не кожен персонаж може дати вам від години до 1,5 години озвученими діалогами, це важливо, адже інтонація забезпечує багато підтексту, то буду розповідати про цих самих персонажів маркерно, тобто спираючись на їх виразні риси характеру. Бо кожен з них, якщо чесно, видає так багатько інформації про себе різними способами, що на кожного можна було б зробити хронометраж як для Айзека Кларка з 2 частин Мертвого космосу, а це свого часу зайняло 2 години відео на каналі. А тут їх персонажів аж 9, якщо виключати собаку Мабарі і спойлер, про який пізніше. Тому стримано і лаконічно. Моріган. You look upon the world around you and you think you know it well. I have smelled it as a wolf, listened as a cat, prowled shadows that you never dreamed existed. But my life is as a human. I am under no illusions to the contrary. Хочете ви чи не хочете, але певно саме вона – це головний персонаж усієї саги ігор під назвою Вік Дракона. Так як і Флемет, її названа матір. Разом з тим, Моріган в Origins також є уособленням усього неправильного і макіавелівського, що є в цьому всесвіті. Цинічного, егоїстичного і, на жаль, реалістичного. Там, де інші шукають компроміс, аби не образити, вона йде напролом. Там, де можна отримати вигоду, пожертвувавши пішаком, вона це зробить. Там, де для порятунку іншого треба зробити найменше зусилля, нічого не отримуючи натомість, вона пройде повз. І якщо прислухатись до її порад, деякі важливі сюжетні повороти перетворюють подорож з епічного походу проти сил зла на дійсно темне фентезі, де вмирають і вбивають усіх слабких, а героїв нанизують на лезо, наче той шашлик. Де ви наприкінці гри побачите своїх союзників у кращому разі лише як суперечливих персонажів, у гіршому – темних аж до самої кості. А позитивні напарники і союзники підуть або будуть вбиті вашими руками під час своїх намагань зупинити вас. Have you no desire to discover this anvil's potential? It is a marvel, a tool of creation. You could rival the maker himself with this instrument. Багато тих, хто грав, ніколи так не проходили цю гру. Вони грали або цілком добрим персонажем, або комбіновано, коли у деяких ситуаціях, які не подобалися гравцеві, треба був компроміс. А потім бачимо коментарі. Ну, це ж звичайне фентезі з щасливим фіналом, а ти нам розказуєш, що воно якесь там темне. Важливо також зазначити, що здебільшого темні рішення даватимуть вам більше грошей, можливостей, навіть додаткових сильних навичок, або, як у прикладі з глибинними стежками, големів для війни, дійсно сильних союзників в останній битві. Тому саме Моріган – провідник у найжахливішу реальність, яку ви можете створити у цій грі. Пов'язав би таку поведінку з певною відсутністю емпатії, але це змінюється в майбутньому. Тому найймовірніше соціальна занедбаність через зростання у болотах Коркарі, де не було інших людей, окрім Флемет. Звичайно, з плином часу і в інших обставинах у майбутніх іграх, де ми її зустрінемо, вона зміниться. Але зараз маємо те, що маємо. Водночас і молода Моріган в Origins, і більш досвідчена в Інквізиції досить інтелектуально сильний персонаж, який буде давити цим інтелектом оточуючих у вербальних баталіях. До того ж, відьма не намагається якось прямо збагатитися чи виторгувати собі щось конкретне з цього походу. Вона має власну ціль, але про неї поговоримо свого часу. Ще про неї красномовно говорить її ставлення до стосунків романтичного характеру. Для неї це бізнес. Ти мені, я тобі. Гріємося вночі – ніяких ніжностей. А кохання й поготів. Прив'язуватися – то для слабких, твердоголових індивідів і тільки створює незручності. Ще одне, щоб ви розуміли контекст саме мого проходження. Розвивав сюжетну лінію з романом Моріган лише за звичкою, як і здалі свого часу в Mass Effect. Це більше традиція, ніж бажання. Бо з часом зрозумів очевидний для досвідчених військових принцип. Надмірна соціальна прив'язаність дійсно дуже дратує. Або є дружба, кохання, прив'язаність.
і ти працюєш додатково задля її стабілізації і утримання від полірування, або її не існує, і ти лише б'єшся головою об стіну, намагаючись її створити. Робив цю помилку, намагаючись знайти щось спільне і побудувати дружбу з деякими військовими, з якими служив. Так, наприклад, соціальний ритуал перетворюється на пекло і ненависть, коли ти намагаєшся довести людині, що принципово не п'єш на службі, навіть у мирному пункті постійної дислокації, і це нормально. А вони починають ненавидіти тебе, бо вважають, що якщо ти з ними не п'єш, то їх компанія для тебе занадто погана, а з кимось іншим ти би точно випив. І це ми ще не починали розмову про ситуацію, коли жінка, військовослужбовиця, подумки обирає собі офіцера, у думках накручує себе на весілля, діточок, старість поруч із ним, а він взагалі ні в зуб ногою про це все, і просто робить кар'єру, і загалом йому це все не потрібно в найближчі років 10. Скільки такої драми бачив, ви собі не уявляєте. Я офігів, Валера. Я офігів. Саме такі спогади про армію пробуджує Моріган, як реально крутий персонаж. Додаткове завдання від неї на умовну лояльність досить нетривіальне. Вбити Флемет, її матір. Для відьми це питання виживання, бо за легендами і пророцтвами дух Флемет переселяється зі старої жінки в більш молоду протягом вже багатьох поколінь. І Моріган вважає, що така доля спіткає її. Також Флемет володіє гримуаром, де є всі секрети її сильної магії, яку також хоче здобути молода відьма. Завдання нетривіальне також і тому, що захищаючи себе, Флемет перетворюється на грьобаного вищого дракона, які доволі нечасто потрапляють на очі іншим розумним. Цей бій посідає 3-те місце у моєму топ-3 найбільш тяжких боїв Origins. Алістер. Oh, you know, between all the guilt and the hours spent in solemn prayer, any good Templar or priest is just bursting to tell a few good jokes when the opportunity arises. Молодий сірий вартовий сержант за своїм покликанням. Ні, не той, що горлопанить на підлеглих і цькує їх за погану службу, а більше той із старих агіток. Сержант – це опора командира і наочний приклад для підлеглих. Бути таким сержантом – це дійсно талант. Надихати всіх навколо оптимізмом, приймати удар на себе, піклуватися про загін як про сім'ю. Водночас, коли ніхто не чує, казати командиру про реальні недоліки і способи їх вирішення, які він знайшов. What about Sten? The way he looks at me with those eyes. Creepy. And he's so quiet for someone so big. Бути мовчазною монолітною колоною за спиною командира. І, на щастя, зустрічав саме таких сержантів. Їх дуже мало. Можна навіть сказати, що вони радше виняток для будь-якої армії, аніж правило. Бо, щоб бути такою людиною, потрібно мати досить специфічні навички і природні здібності. Бути емпатом, мати хист у педагогічній сфері, почуття гумору, схильність до оптимізму, бути готовим пожертвувати своїм часом, сім'єю й особистими забаганками на користь підрозділу. Мало коли такий набір можна зустріти у військових. Ба навіть більше, часто це ще й не дає йому ніяких переваг у підрозділі. Є така штука у військових частинах, як головний сержант, наприклад, бригади. Це посада, яка має на меті налагодження вертикальних комунікацій між офіцерами і сержантами підрозділу. Обраний сержант прирівнюється за посадою до офіцера і, звісно, отримує додаткове грошове забезпечення. Бачив двічі, як у 2 різних військових частинах на цю посаду обирали не таких сержантів, як Алістер, хоча вони були, а інших, більш зациклених на дисципліні та бюрократичній складовій. По суті, вибір був на користь форми, а не змісту. Це багато говорить про командирів і начальників штабів цих підрозділів.
Сам же Алістер має достатньо гарну передісторію, яка розкривається поступово, що пояснює його схильність до такої поведінки та доволі гарне вмонтування у роль сержанта. Його мати була служкою у сім'ї шляхетного роду. Алістер – бастард короля Меріка, і у момент знайомства з рептилієм, фактично чинний король і пізніше померлий Кайлан, був братом Алістера по батьку. Незважаючи на кровне споріднення, Алістер нікому не був потрібний, крім своєї матері та Еймона Герріна, ерла Редкліфа. Тому він спочатку був таким самим служкою, а потім у підлітковому віці його взагалі відправили в монастир для підготовки до вступу у храмовники. Дункан звідти витягнув його і приєднав уже до сірих вартових. І так, я знаю теорію про матір Фіону і його наче напівельфського походження, але наголошую, це саме теорія. І вона взагалі з'явилася лише після третьої частини як продовження сюжетної лінії книги «Поклик». Коли дійдемо хронологічно, поговоримо. Але навіть враховуючи це, у парадигмі характеру Алістера нічого не змінюється. Він людина, яка завжди прагнула мати сім'ю, і в якої завжди цієї сім'ї не було. Тому сірі вартові та пізніше наш окремий загін стає єдиною можливою родиною, у яку він вкладає всі емоції, надії та сили. Амбіції, які можливо могли б у нього бути, перекреслює те, що його завжди ставили на останнє місце, віддаючи перевагу його брату Кайлану. У дійсності так привчили ніколи не просувати свою кандидатуру вперед, ховати своє походження. Саме тому він привчив себе бути помічником, а не командиром, гарним виконавцем й організатором, але все-таки номером 2 у будь-якій справі. Через це логічно те, що коли він і протагоніст залишаються єдиними сірими вартовими, він легко передає лідерство рептилію, яке насправді належить йому і за строком служби, і за посадою. Його додаткове завдання підтверджує описане вище – знайти у Денерімі його сестру по матері, про яку він випадково дізнався. Єдина кровна родичка зустрічає його матючами з зневагою. Вона ненавидить його і вважає Алістера причиною смерті їх спільної матері. Він точно не очікував таке почути. Це ще більше закріплює у нього те, що побратими і посестри – його єдина і справжня сім'я. Гра на контрастах. Достатньо очевидним є те, що Алістер і Моріган – головні герої-антиподи, які перетягують ковдру кожен на себе у вашому виборі історії. Цинічність проти ідеалізму, раціональність проти оптимізму, іронія проти сатири, чаклунка проти храмовника, виживання проти самопожертви. Morrigan, do you trust her? Think about it. Maybe Flemeth sent her with us for some other reason than she said. Well, aside from the fact that she's a complete and utter bitch, no, I don't like her at all. І це мені дещо нагадало. Уже багато казав про те, що армія та війна дуже змінюють свідомість особистості. Так от раніше мені було досить просто зрозуміти позицію Алістера, а от Моріган – ні. Отримати умовні бали її лояльності було для мене мукою і викликом. У той момент, коли Алістер починав абсолютно довіряти мені, Моріган навіть не до кінця вірила, що все це варте зусиль. Але під час цього проходження все перевернулося з ніг на голову. На першій же стоянці у таборі симпатія Моріган склала 50%, а Алістера не досягла навіть 20%. І це така собі перевірка світогляду, яку непомітно для себе і для гравця зробили ще ті легендарні розробники старої BioWare. У наступних частинах таке ви вже не побачите. Колесо діалогу у другій частині, яке замінило детальні розмови персонажів в Origins, стало великою помилкою у гонитві за більшою кількістю гравців. Репліки втратили свою виразність, а діалоги – глибину. Характери здебільшого втратили свою харизму, принаймні для мене, якщо порівнювати. Така от сумна тенденція. Леліана. Of course I do. I love stories far too much to keep them to myself. Everyone should be able to benefit from them, I think. О, це страшне.
Пам'ятаєте, що я казав про Моріган і Флема? Що вони є майже у всіх іграх і мають важливе, навіть центральне місце у глобальному сюжеті франшизи. Так от, єдиний, хто може з ними конкурувати у цьому, це Леліана. Тут важливі два моменти. Перше, вона дуже сподобалась гравцям, які з якихось причин не злюбили Моріган. Бо Леліана насправді єдиний персонаж, з яким можна мати більш-менш серйозні романтичні стосунки гетеросексуальному персонажу чоловіку. А я нагадую, зараз, а тоді й поготів, це більшість гравців у цьому жанрі і глобально у pay-to-play геймінгу. До того ж, персонаж Леліани має чудову озвучку з орлесіанським акцентом, що схожий на французький з нашого світу. And when the storm swallowed the last of the sun's light, I fell, and the darkness drew me in. Взагалі дуже привабливий в діалогах персонаж, який майже ніколи не ображається і не ображає у відповідь. Певною мірою миротворець загону. Друге, на ній тримається мало не вся філософія і сюжетна, не лорна, складова релігійних питань, які можуть виникнути у гравця під час проходження. Через те, що Леліана прийшла до Бога через покаяння за свої гріхи. А це, до речі, були вбивства, грабежі, крадіжки, шпіонаж, проституція і так далі. Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо із чудес. Усе це вона скоїла, перебуваючи на службі в Орлеї, як бард і шпигун, різними способами витягувати інформацію і вбивати тих, хто вже не був потрібен. Було для неї роботою. Sorry to keep you waiting. Тому з такою ж пристрастю, як раніше чинила гріхи, вона тепер кається і намагається принести світло і добро творця у цей світ. Це її шлях спокути, через який сценаристи майстерно закидають гравцеві доволі нетривіальні запитання життя та віри. Додайте до цього те, що саме Леліана основний в лапках постачальник лору у таборі гравця. Під час зупинки у будь-який момент можете попросити її розказати якусь баладу про минуле. Одну з таких вона і заспіває. Це і є відома пісня Леліани, за яку Інон Цур, композитор, отримав нагороду та визнання. Після цих балад можна ще додатково поговорити з Леліаною, посперечатись, чи події, про які вона розповіла, справді були. Можливо, ви будете здивовані, що, не дивлячись на романтичність натури Барда, її світогляд і погляди на оспіване минуле досить раціональні. Як вона сама зізнається, вона б хотіла жити у світі, про який співає. Але правда в тому, що герой будь-якої балади у дійсності міг би бути звичайним тираном і вбивцею, а драматична тендітна героїня страшною, злобною і мстивою інтриганкою. Про своє минуле Леліана згадує охоче і розповідає, як це жити в Орлеї, грати у велику гру, шпіонаж та інтриги. Про те, як інколи сумує за благами цивілізації і шикарними бальними сукнями. Та водночас, якщо її запитати про можливість повернутися до такого життя, вона буде категорично проти. У цілому, церква стала для неї притулком, коли все у житті пішло шкереберть. І тут можна було б поговорити про людей з адикцією, котрі знайшли собі інше заняття, яке стало для них пристрастю. Наприклад, у моєму старому розборі Disco Elysium був такий персонаж Т'Яго, бандит і алкоголік у минулому, який віднайшов у собі Бога і повірив. Це й замінило його адикцію. Це типова поведінка залежної особистості на шляху до одужання. Перенесення соціально неприйнятної залежності в інше річище з тією ж палкою пристрастю. Єдине, що не дуже вкладається в образ, якщо порівнювати з реальними пацієнтами із схожими пристрастями та історією, це досить м'який фанатизм. Бо у загоні початково лише Уін підтримує релігійність Леліани, інші або насміхаються, як Моріган та Огрен, або раціонально заперечують існування творця, як Стен або Зевран. На таке ставлення Бард відповідає жартами і риторичними запитаннями.
А втім, питання віри стають гострими, коли добираємось до урни священного праху. Додаткове завдання Леліани – боротьба з минулим. Її куратор у шпигунських іграх відстежила її і тепер намагається вбити. Конфронтація та її фінал – своєрідне закриття гештальта для Леліани. Ще більше закріплює її думку про правильність вибору на користь віри. Стен. There are darkspawn to be fought. Is this delay needful? Про нього можна небагато сказати у відриві від його ролі. І тут приходить на допомогу його величність контекст. Не все так однозначно. Роль – це основа особистості для його народу. Роль і ціль – найважливіші функції доктрини Кун, що стають провідниками волі як суспільства, так і поодиноких індивідів у ньому. Як приклад, через це Стен дуже роздратований тим, що бачить у Ферелдені, бо тут ніхто не має ролі і постійної життєвої цілі. To put it lightly, no one has a place here. Your farmers wish to be merchants. The merchants dream of being nobles, and the nobles become warriors. No one is content to be who they are. Це викликає у нього когнітивний дисонанс і загалом дуже бентежить його сутність і морально-ціннісні орієнтири. Хоча і сам Кунарі має таємницю, яка його непокоїть. Він любить красу. Не жіночу чи чоловічу, а саме красу життя. Квіти, картини, природу. Найкращий подарунок для нього – це картини, котрі ви можете відшукати у своїх подорожах. Але якщо ви йому їх все ж таки подаруєте, він буде одночасно і роздратований, і щасливий. Бо це його таємна пристрасть, яка водночас підриває його роль і ціль згідно з настановами доктрини Кун. Бо він, чорт його забери, все ще воїн. Це його сутність. Якщо розглядати просту інтеракцію, то основою його відносин зі світом є здоровий глузд і логіка. Усе, що відповідає цим двом принципам у явищах і ситуаціях, Стен підтримує. А все, що не збігається з ними, викликає у нього щире, але стримане здивування і презирство. Наприклад, коли протагоніст вперше каже, що він сірий вартовий, Кунарі робить дві характерні речі. По-перше, одразу вірить у те, що перед ним сірий вартовий, бо в його кодексі честі визначено, що воїн не може брехати, окрім випадків воєнної хитрості. А по-друге, тут же робить таку ж саму правдиву ремарку, що легенди й оповіді брешуть, бо в них сірі вартові – легендарні воїни. Один тільки вигляд яких здатний переповнити впевненістю у майбутньому будь-яку розумну істоту. А як ви розумієте, наші герої, які тільки вибралися з боліт після битви біля Остагара, виглядають дуже віддалено від цього опису, а більше як бомжі або пошарпані розбійники з Великого Тракту. Great strategists and peerless warriors. That is what we hear of the Wardens. So far, I am not impressed. Додаткове завдання Стена – знайти меч, який він втратив у бою. Після того, як протагоніст його знаходить, Кунарі робить висновок, що хоч і не помилявся, коли робив ремарку про бомжів, та все ж таки сірий вартовий – це не статус, а шлях воїна, на якому він зустрів нас на початковому етапі подорожі. І тепер для нього ми маємо не лише статус сірого вартового, а ще й ашкарі, шукач істини і вчений. Той, хто може знайти один єдиний меч у країні, яку розриває від війни і хаосу. Також тут звучить доволі складне для перекладу слово «кадан», що має декілька можливих перекладів. Найближче – той, хто знаходиться біля мого серця, що може вказувати як на близького друга, так і на шановану в іншій парадигмі особу. Аналогічно Стен називає і Шейлу через величезну повагу до неї як до воїна і природу її походження. Якщо вам цікаво, чому саме той меч такий важливий для Стена, то відповідь проста. У Кунарі є завдання
принести розвіддані щодо Морру додому. Якщо його побачать вартові без меча, вони вб'ють його ще до того, як він щонебудь доповість. Відшукати меч – це його єдиний шлях до того, аби виконати свою функцію як розвідника. А значить, він виконає своє покликання і збереже честь. Ще один важливий факт – ви так і не дізнаєтесь ім'я цього кунарі, бо Стен – це не ім'я, а ранг командира підрозділу. Загалом це підсумовує все, що можна сказати про кунарі у цій частині гри. Уін. As you may have noticed, I'm no spring chicken. Творець мені свідок. Ця старенька чаклунка побачила за своє життя багато жесті, особливо пов'язаною з магією крові та демонологією. Уін не завжди була вчителем і спокійною врівноваженою жінкою. Її рівний тон і раціональність – це роки праці та самоконтролю. Більшість геймерів вважає її чи не найбільш поміркованим персонажем у групі, і це справедливо. Уін – педагог до самих кісток. Це виявляється у її ставленні до всіх інших персонажів і протагоніста. Непомітно для всіх, як вона сама вважає. Її навички та дії направлені на виховання тих, кого можна перевиховати, і попередження інших, тих, хто вже не піддається дресурі. As a Grey Warden, you are a guardian of men, and you guard them because their continued existence is more important than you are. Thus it is you who serves, not they. Про те, що їх шлях може призвести до дуже поганих наслідків. Сама Уін, можна сказати, живе своїми учнями. Це для неї найважливіше у житті. Єдину дитину, яку вона мала внаслідок таємного роману з храмовником, у неї забрали, як тільки та народилася. Такі традиції кола магів. Тому справедливо можна сказати, що є деяка компенсація ролі матері в її житті. Проте життя старенької буде недовгим, вона живе в борг. Під час бунту у башті чаклунів її вбиває демон. Дух із тіні, який нею зацікавився, повернув її до життя, а втім його сили не безмежні. Кожного разу, коли Уін у битві перенавантажується, це відбирає сили у духа, який по суті є її апаратом штучної підтримки життя. Коли ви завойовуєте довіру старої чаклунки, діалоги з досить життєрадісною бабусею перетворюються на монологи філософа-фаталіста, який доживає останні години на своєму смертному одрі. Примирення з долею, намагання внести хоч краплю сенсу у стрімко спливаюче життя, покірність завершеності буття й роздуми на ці теми. І саме в цих діалогах Уін розкривається чи не найгарніше. До того ж, подібні розмови, якщо ви ветеран чи зараз служите в ЗСУ або інших подібних структурах, ви могли чути від своїх побратимів. Уін, на моє здивування, це ментально рафінований ветеран, який не доживе до пенсії і знає це. Змирився з цим і не боїться про це розмовляти. I will not lie motionless in a bed with coverlets up to my chin, waiting for death to claim me. That is not the death for me. І додаткове завдання Уін відповідає цьому опису. Невиправлена помилка її молодості, коли вона ще думала, що всесильна і майже безсмертна. Помилка виховання учня-мага, який втік із башти магів і який, можливо, вижив, коли храмовники полювали на нього. Його пробачення для Уін як педагога та де-факто командира стає катарсисом, якого так не вистачало, аби остаточно прийняти невблаганну смерть, до якої залишилось плюс-мінус декілька місяців. Зевран. Now if only you could find me a prostitute or two, a bowl of fish chowder and a corrupt politician, I'd really feel like I was home. Він геймер, а можливо йому більше підійшов би статус театрала. Весь світ театр, а люди в нім актори. Аксіома для Зеврана. Чоловіка-ельфа ми зустрінемо не за дуже приємних обставин. Він прийшов нас вбивати.
А саме зробив засідку. І не просто так, а за великі гроші, які регент Логейн відсипав його кураторам, воронам Антіви, гільдія найманих убивць. Коли ви все ж таки перемагаєте його, він готовий зрадити свого наймача і перейти на ваш бік. Але не поспішайте засуджувати Зеврана, бо в його випадку зрадою тут не пахне. Як може раб зрадити одного господаря заради іншого? Зевран не володіє собою і де юре, і де факто. Народжений у брудному борделі, син проститутки, яка померла під час пологів, хлопчик, котрий не знав батька, ріс і навчався у повій бути... ну, ви зрозуміли. Був проданий воронам у малолітстві і тренований ними для вбивств за гроші. Роки знущань та тренувань, схожих на ті, які проходять відьмаки у всесвіті Сапковського, виживають одиниці з сотень, щоб зрештою стати довічними рабами гільдії. Але Зевран оптиміст, він знаходить у цьому свої плюси. Якщо будеш багато та добре вбивати, тобі будуть доступні кращі продажні жінки і чоловіки Антіви. У тебе буде багато вина та їжі й інших радощів життя. Звісно, це лише невеликий процент від того, що фактично заробляв ельф-асасін. Інше йде гільдії, але на його погляд йому ще пощастило. Так він і жив до зустрічі з нами. Також ельф дуже матеріально-центричний. Як особистість, яка багато голодувала, не мала власності, і взагалі він був річчю, яку продали. Тож гроші для нього найвагоміший аргумент у будь-якій ситуації. Тому стати йому другом, заради якого він відкине будь-яку пропозицію збагатитись на смерті протагоніста, буде важко, але можливо. Falling down a flight of stairs is an adventure. Falling into someone's bed, also an adventure. I am assuming what you're looking for are professional anecdotes. Зевран – один із тих персонажів, який в той час на релізі у 2009 році зробив для руху ЛГБТ досить багато. Ну окей, сценарист, який його вигадав, так буде справедливіше. Він показав бісексуального чоловіка, який не соромиться своєї орієнтації, до того ж має глибоку, логічну і трагічну передісторію. Його поведінка і достатньо чорний гумор, часто влучний, зосереджений як на його історії, так і на професійних навичках вбивці і шпигуна. Тоді багато геймерів готові були морально прийняти бісексуальну жінку як персонажа групи, але бісексуальний чоловік? Та ну, бридко. Між іншим, Зевран своєю харизмою точно змінив думку деяких, а багатьом іншим вклав у голову початкову ідею. Якщо гомофобія відкидає таких індивідів як непотріб, то можливо це явище не треба наслідувати, а натомість бути більш толерантним. Додаткове завдання Зеврана – це удар в псину з минулого. Ворони Антіви захочуть розквитатися з минулим співробітником. Водночас, якщо виконавець не зможе вбити Зеврана, то про нього забудуть. Такі порядки у воронів. Для кожного лише один шанс і тільки одна помста. Огрен і Шейла. Про них, якщо ви раптово забули, ми розмовляли в окремих розділах другої і третьої частини огляду та аналізу, тому перенаправляю вас туди. Таємний персонаж. Також необхідно згадати про останнього персонажа, якого можете отримати майже наприкінці гри, але він спойлерний. До того ж, якщо ви берете його, один з основних персонажів загону вас залишає через нездоланні моральні протиріччя, які супроводжують фігуру умовного новачка. Поговоримо, коли доберемося сюжетно. Персонажі і романи. Репрезентація ЛГБТ+, і протистояння світоглядів. Ви мене знаєте, я люблю цю тему щодо ігор BioWare, і чим мене дуже порадував Origins ще за першого проходження, так це правильними наративами щодо ЛГБТ-спільноти. Пам'ятаєте, я не раз казав, що починаючи з Mass Effect 3 цю тематику BioWare почали фейлити. Тоді прикладом був пілот десантного корабля Нормандії.
Моя основна претензія щодо репрезентації ЛГБТ завжди базувалась на викривленні походження і вмонтування в історію геїв, лесбійок, трансгендерів, транссексуалів, квірів та інших. У них, як і гетероперсонажів, повинна бути історія, у яку ти віриш, а не так, що не приший кобилі хвіст. Зробили, аби було. А ще й статистичні перебільшення, з огляду на які ЛГБТ+ перетворюються в іграх з меншості на більшість, що якби спотворює сам сенс руху за права меншин і викривляє їх репрезентацію. В Origins цього якраз немає. Тут все більш-менш адекватно і близько до здорового глузду. По-перше, головний герой може мати романи з 4 персонажами: Алістер, Моріган, Леліана, Зевран. По-друге, є інші персонажі, котрі у той чи інший спосіб натякають або ні про свою сексуальну орієнтацію. По черзі. Нагадую, ми говоримо про світ, де технічний прогрес і суспільство десь на рівні 11-13 століття нашої історії, якщо забути про магію. Алістер гетеросексуальний, тобто роман з ним може мати лише жінка-протагоніст. Моріган гетеросексуально, аналогічно єдиний варіант чоловік-протагоніст. Зевран і Леліана бісексуальні. Але чому вони саме такі? З першого погляду і діалогів ви цього не зрозумієте, але якщо копнути глибше, все стає на свої місця. Зевран і Леліана зростали в 2 схожих за устроєм країнах – Антіва та Орлей. Це світські держави, де панування консервативної церкви не є домінуючим. Навпаки, там суспільство заворожене інтригами і політичними іграми. В Антіві взагалі одна з основних сил – це ворони, гільдія вбивць, що веде свій літопис з давнини. В Орлеї квітне культура великої гри. Це наче велетенська партія в покер між усіма вельможами і визначними фігурами держави, де ставкою може бути життя, статус, гроші тощо. Також давня традиція. У цих суспільствах превалює цінність життя у його миті. Тобто насолоджуйся моментом, бо завтра може не настати. Тому і немає ніяких сильних обмежень щодо сексу зі своєю статтю, або заборон вживання препаратів, що розширюють свідомість. Окрім, звичайно, ліріуму для магів, але то вже про всіх. Ніхто не хоче повторення першого мору. Тобто, в таких умовах знайти себе та сприйняти як бі чи гомо особу можливо. Немає сильного цькування, пригноблення або засудження оточуючими. Усім фіолетово. У нашій з вами реальності є така гомофобна риторика. Мовляв, там, де дозволяють гей-прайди, свободу слова, розповсюдження інформації і не цькують ЛГБТ, їх стає більше у відсотковому співвідношенні. І це маніпуляція. ЛГБТ завжди є в будь-якій країні у суспільстві у приблизно рівних частинах. Просто в таких країнах, як Раїся, наприклад, вони повинні переховуватись, боятись за своє життя, здоров'я чи ламати себе і хибно вважати себе гетероособами. До речі, саме латентні, тобто приховані геї часто найбільш радикальні гомофоби. Тому що чому ця людина може йти за своєю суттю і відкривати її, коли інший повинен прикидатися? Це б'є по самоідентифікації і психічному стану свідомості тих, хто ховається. Тому цей приклад із Зевраном і Леліаною просто чудовий. Він вирізняє їх самих і показує те, чому вони можуть відкрито говорити чи проявляти бісексуальність. Крім того, надає широти лору, розповідаючи про інші країни, Антіву і Орлей, які ви навіть не побачите у цій частині серії Віку Дракона. Оце і є правильний і логічний бекграунд і за репрезентацію ЛГБТ-спільноти. А з іншого боку в нас є Моріган і Алістер, які жили у досить закритих спільнотах. Відьма у болотах разом з матір'ю, а воїн спочатку як служка дворянина, а потім як монах храмовників. Так, тут хтось зауважить, що Моріган на диво розкута особа, але в будь-якому випадку ті, хто проходив гру, знають, чому саме вона повинна
повинна бути гетеро. Це якби дуже важливо для сюжету. А от вам ще дещо, що мало хто помічає. Я вже казав, що в Origins є другий важливий лейтмотив, окрім крові, як джерела глобальних подій. А саме протистояння різних поглядів. Алістер і Моріган, Мор проти цивілізації, магія проти церкви. І в темі сексу також це два дуже схожі за походженням, але різні за долями воїни Стен й Огрен. Після того, як його дружина кинула Огрена, а суспільство насміхалося та заборонило йому носити зброю, позбавивши його кастового статуса воїна, він остаточно перестав себе стримувати. Якщо вибирати його у будь-якій комбінації з Моріган, Леліаною, Уін, то він завжди, я повторюю і наголошую, завжди намагається підкотити до них. So you can turn into animals, aye? Like cats and wolves? When the desire strikes me. Have you ever, went into winter? That's a most curious little mind you have, dwarf. And what if I had? Would that thought comfort you during your lonely nights? Have you ever changed during? Why are you suddenly asking me this? How do we know you're truly a woman, or even a human? You could be a chipmouse, or a nug. Imagine that. Why, yes, I am actually a nug in human form. I have come to observe your kind. Nugs are good with extra sauce. I'm just saying. У багатьох його репліках простежуються три бажання: бухати, битися та займатися сексом. Навіть лайка Огрена здебільшого пов'язана із статевими відносинами. Так, він часто каже «хампер», тобто чоловік, що займається сексом. А його особистий квест для підняття лояльності – привести його до колишньої дівчини, аби вона дала йому обіцянку покуйовдитися, коли сірі вартові переможуть Мор. Він нагадує мені оцей мем. З іншого боку є Стен, який теж якоюсь мірою втратив свій статус у своїх же очах, коли загубив меч і скоїв злочин. У Кунарі взагалі схоже з гномами кастова система. Так, я знаю, що лише в цій частині, а у другій лор Кунарі розширили, але конкретно тут вони дуже схожі. І Стен обрав інший шлях. Він залишився дисциплінованим солдатом своєї батьківщини. Ви не почуєте від нього нічого про статеві відносини чи пов'язані з цією темою традиції його народу. Хоча спитати можна. Стен максимально скутий як своєю системою моралі, так і куном, своєрідним кодексом честі й ідеологією свого народу. Про це поговоримо, коли будемо розбирати другу частину. Проте саме на таких протиставленнях краще зрозуміти недоліки і чесноти персонажів, їх світосприйняття, позиції і дії. Зокрема, у такій складній темі, як ставлення до сексуальності, гендера та самоідентифікації, пов'язаних з ними прав і свобод. Тому я рекомендую будь-кому, хто хвалить сучасні ігри BioWare або інших студій за ЛГБТ-репрезентацію, спочатку пограти в Origins. По-перше, ви зрозумієте, що всі інші максимум посередньо, якщо не зовсім погано, це висвітлюють, або взагалі перекручують. По-друге, стара BioWare ламає шаблон мислення, який був досить розповсюджений в 20 столітті, що ЛГБТ не можуть бути воїнами і в армії майже не зустрічаються. По-третє, ви зрозумієте, чому кажуть, що BioWare колись були першовідкривачами справедливої репрезентації ЛГБТ-спільноти у відеоіграх. Урна священного праху. Цей проміжок гри охоплює важливі події релігійного характеру світу Тедас. Якщо порівнювати з історичними реаліями, подорож у пошуках урни священного праху можна порівняти з хрестовими походами за реліквіями християнської віри, плащаниці чи гробу Господнього.
Якщо дуже коротко, цей світ довго жив, спираючись на віру у богів драконів, богів ельфів і силу магії магів імперії Твінтер. Можна було б навіть порівняти їх світ магів із стародавнім Римом. Схоже на наш світ, який опирався на язичництво і пантеони богів. Але після першого мору імперія Твінтер здригнулася. Вона була лише руїнами, які залишилися свідченнями колишньої величі. У цей час, і тут підкреслюю, версії подій мають дофіга різних тлумачень усередині гри від різних фракцій. З'являється Андрасте, яка починає чути голос Творця. Її народ, а саме Аламарі, були пригноблені твінтерцями. І тут ви, певно, розумієте, що було далі. Ослаблений народ, пригноблений, але багаточисельний, чий лідер стає легендою. І у нього з'являються надзвичайні здібності. Андрасте, внаслідок дуже багатьох подій, на перелік яких пішла б книжка співставна за обсягом з Біблією в її частині про життя і діяння Ісуса Христа, веде свій народ до свободи, а релігію церкви і пісню світла до вершин популярності, витісняючи при цьому культ драконів і остаточно знищуючи навіть згадки про богів ельфів. Звичайно, у цій історії є Іуда, через якого Андрасте вбивають, один із генералів і земний чоловік Андрасте. За версією церкви, він ревнував Андрасте до Творця, бо її називали нареченою Бога. За іншими версіями, він заздрив її популярності, тому зрадив і віддав твінтерцям, які її спалили як відьму. Попіл, який від неї лишився, за легендами, може зцілити навіть смертельні рани. От за урною з ним ми і полюємо. Звісно, за сюжетом нам потрібно буде його застосувати. Однак з того часу пройшло багато століть, тому вже безліч людей, організацій і сама церква, для якої ця реліквія є сакральною, займаються пошуком цієї урни. І один з таких дослідників, церковний вчений Дженітіві, на якого нам вказав лицар Редкліфу, знайшов перспективну зачіпку. Коли ми добираємось до його домівки у Денерімі, зустрічаємо там самозванця, котрий приховав вбивство помічника і викрадення самого дослідника. Документи самозванця і чернетки Дженітіві ведуть нас у гористу місцевість, нібито безлюдну. Там ми знаходимо село з дуже непривітними мешканцями, які хочуть скоріше здихатися нас. Там же ми знайдемо дослідника, якого катували і майже вбили. Він дійсно знайшов таке місце, де зберігається урна, і воно тут, але є нюанс. Знаєте, в чому основна проблема будь-якої поширеної та відносно давньої віри? Відповідь проста, і ви її всі знаєте – релігія. Але водночас багато хто забуває, чому так. Якщо взяти теж православ'я як гілку християнства, Православну церкву України та так звану Українську православну церкву Московського патріархату, а потім взяти людину з 11-12 століття, яка жила десь на території сучасної України, і запитати її, яка з цих церков правильно трактує Писання. Вона скаже, що ми здуріли і всі язичники, і що не боїмося Бога, тому що все, що є в християнстві, монолітне і базується на теоретичній частині, а саме джерелах у вигляді Біблії, Євангелії і так далі. Практична ж відмінність, інтерпретація священнослужителями релігії цих джерел. І знову ж таки питання не в гіпотетичній людині минулого. Китаєць, японець, таїландець, будь-яка інша особа територіально подалі від Східної Європи, яка не дуже багато знає про християнство. Дайте їй уважно прочитати Біблію й інші джерела, а потім дайте послухати чи побачити, як їх інтерпретують православні церкви. Людина дуже здивується такій кількості відмінностей і маніпуляцій. І так не тільки з православ'ям. Усі інші течії християнства можуть створити такий когнітивний дисонанс, порівнюючи їх з першоджерелами,
що це важко уявити. Бо релігія виживає у суспільствах тільки якщо адаптується до них і трактує писання під дійсні мейнстрімні реалії. Інакше вона чахне і вмирає. Лицемірно? Так. Огидно? Так. Людям подобається? Так. Така реальність. Людям подобається, коли в їх вірі є посередник між ними і Богом, богами чи іншими вищими сутностями. Це психологічно заспокоює людей з магічним мисленням. Ви спитаєте, до чого тут секти? Один з підвидів нині майже не існує. Це закриті секти, які зберігають релігію, як вона була у давнині. Застаріла інтерпретація віри, яка зберіглася та яку не торкнулися мейнстрімні зміни. Таких сект уже практично немає, бо головна умова їх існування – територіальна і суспільна закритість, ізоляціонізм. І коли такі секти зустрічають представника відносно сьогоденної інтерпретації тієї ж самої віри, вони ставляться до нього дуже агресивно, намагаються знищити усе для збереження своєї ж віри. От саме з такою сектою і зустрінеться сірий вартовий у своєму поході. Її представники вже поколіннями живуть відокремлено, не приймають чужаків, а тих, що якось проникають, вбивають. Відмінність у тому, що сектанти Андрасти тут вірять у її переродження, що вона не покинула їх і не вирушила до Творця. І її аватар на землі тут. І це грьобаний вищий дракон. Так, вони вважають дракона переродженою Андрасте, а храм із прахом, який захищають духи, ганебним свідченням минулого, якого треба здихатись, щоб істина Андрасте остаточно переродилася і стала наймогутнішим створінням Тедасу. В основному вони готові прийняти нас у культ, якщо ми допоможемо і знищимо урну з прахом. І це дуже круто, що у вас є аж 3 персонажі, а саме Уін, Леліана, а також меншою мірою Алістер, для яких офіційна Андрасте, та про яку співають пісню світла, уособлення їх віри. Їм дуже не сподобається, якщо ви погодитеся. З іншого боку, у вас є Моріган, Шейла і Стен, які із радістю взяли б участь у погромі. Бо відьма, голем і кунарі, для яких Андрасте нічого собою не являє і навіть бісить. Інші, як пам'ятаю, нейтральні у цьому питанні. І оцей конфлікт дуже показовий у відношенні віри і атеїзму. До того ж, аби наблизитись до урни, група повинна пройти іспит сумнівами. Дух-сторож буде розхитувати психологічний стан протагоніста і напарників. Наприклад, Леліані він буде казати, що вона хоче слави Андрасте, і брехала про те, що з нею говорив Творець, а тому вона недостойна навіть підійти до праху Андрасте. І знаю, що ви б хотіли від мене розгорнуту оповідь про ставлення до віри і релігії на війні. Про те, чи правдива приказка в окопах немає атеїстів, і взагалі які взаємовідносини між воїнами різних конфесій у ЗСУ. Але я стільки про це свого часу розповідав, що мені набридло. Якщо коротко, віра не заважає міжособистісним стосункам. Приказка правдива тільки в моменті, а у довгостроковій перспективі – фуфло. Воїни ЗСУ нормально між собою координуються незалежно від конфесії. Хочете деталі? Є подкасти на Патреоні. А, до речі, я вам цього не казав, але якщо ви хочете отримати спеціалізацію різник, яку інакше ніяк не дістати тільки через сектантів під час знищення урни, то збережіться перед самою урною, знищіть її, здайте завдання сектантам, а потім завантажте сейф і спеціалізація буде. Будемо вважати це фічею, а не багом. Щодо вибору, що робити. Це залежить від того, чи хочете ви епічну бійку з драконом тут і зараз. А як ми всі знаємо, ніхто не відмовиться від епічної бійки з драконом тут і зараз. Отже, добігає кінця 4-та частина огляду і розбору Dragon Age. Сподіваюсь, вам сподобалось. А на цьому завершуємо.
Саме ви вирішуєте, наскільки швидко вийдуть усі серії цього величезного розбору Віку Дракона. Подобайки, коментарі, підписки на канал, на Patreon або BuyMeACoffee або на Donate.ua. Це все у сумі показує, чи є ваше бажання продовження серії. А згодом окремо викладемо для усіх патронів і меценатів повну фінальну версію, можливо, з деякими додатковими висновками. Це буде подяка за спонсорування каналу в нелегкі часи повномасштабної війни. А ці пані та пани вже підтримали канал і побачили цей ролик на декілька днів раніше. Особлива подяка. Генерали Вадгерн, Сергій Білов, Акірю, Тайрат CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Матрос, Комбриги, Кол Мьольнір, Саша Слюсаренко, Антон Скабьолкін, Хейро, Олександр, VCR, Тоні Скакалкін, Борис Ромбульт, Костянтин Колосов, Джон Хаймовіц. Полковники Олександр, Антон Доценко, Арканікс, Ноумад, Чара Фріск, Дмитро Воротняк, Ексвейлер, Джорджі, Грінго, Хамстрісімо, Ігор Боднар, Локсеро, Маслієнка, Міст, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Рейнбоу Деш, Сергій Лемента, Віктор Кудря, Ксеноморф Принцес, Олексій Скляров, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитрій Куліш, Дмитро Станішевський, Друг Свіжий, Євгеній Головко, Ірія Аліє, Катя Черненко, Ігор Тоцький, Іржавий Демас, 33 шальних узбека, Консорт Оф Кадара, волонтери, Алтріо, Андрій Ворон, Антон Карпенко, Дакар, Деніс Макрюшин, ДМHR, Еранделакс, Флешкілер, Фус, Фукват, Граніт, Херкурумі, Джон Браунінг, Кирил Мартищенко, Логанс, Мед Кузія, Мунфлейм, Містер Кроу, Микола Швед, Ніколас Дав, Олександр Бойко, Рокс Ейха, Роман Литвиненко, Шварцвпад, Світлана ТБД, Вадим Н, Вася 96, Велш, В'ячеслав Черніцов, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Влакі, Воввов, Вордог, Іван Павловський, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Сергій Хакон, Юрій Ф, Іванна Баглай. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.